Один з найзаможніших бізнесменів України Ігор Коломойський сьогодні офіційно зайняв крісло голови Дніпропетровської обладміністрації. Хоча й заявив, що планує обіймати цю посаду недовго. Новопризначений чиновник каже, сфера діяльності для нього невідома, тому деякий час він входитиме у курс справ. Про плани очільника області щодо розвитку Дніпропетровщини дивіться далі. Штаб національного самозахисту, розташований у Дніпропетровській ОДА, її новому голові не заважає. Ігор Коломойський каже, до активістів ставиться з розумінням, тож люди можуть знаходитись там стільки, скільки їм треба. Я вважаю, що ми постепенно ведемо все в мирне русло, закінчимо протистояння, а штаб самозахисту перейде в штаб контролю за властю. У зв'язку з останніми політичними подіями економіка держави у надзвичайно скрутному стані. Тож, на думку Ігоря Коломойського, українські олігархи повинні підтримати її фінансово. Я відношусь положительно, просто я не розумію механізму, як вони можуть допомогти. Українські олігархи, якщо вони працюють в Україні, інвестують в Україну, вони вже цим допомагають Україні. Нове керівництво облдержадміністрації жорстоко засудило будь-які прояви сепаратизму в країні та запевнило, у Дніпропетровську таким ідеям поширюватись не дадуть. На прояви сепаратизму я хочу запевнити теж, миттєва, негайна реакція правоохоронних органів буде забезпечена, в тому числі на заклики щодо повалення державної влади, в тому числі щодо втручання іноземних військових і інших формувань в справи, внутрішні справи держави Україна. Голова облдержадміністрації зазначив, що на час своєї діяльності при владі він не займатиметься бізнесом. Нову посаду Ігор Коломойський планує займати нетривалий період, однак одразу ж підкреслив, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Юлія Брик, Антон Логуш, новини 11 каналу.